Територіальна оборона, як була створена у 14-му році, так вона існує по сьогоднішній день. Єдине, що з прийняттям закону, про який зазначив Дмитро Сергійович, вона дещо трансформується. Тобто, якщо у нас раніше був один батальйон, тепер їх буде 5. Те, що на сьогоднішній день ця територіальна оборона знаходиться в стані формування, не значить, що вона прямо сьогодні не готова до дій за призначенням. Просто вона буде діяти в тому розмірі, в тих обсягах, на яких вона на сьогоднішній день вийшла, як вона сформована. Тобто територіальна оборона – такий механізм, який постійно готовий до застосування. В тому вигляді, в якому він існує, ну, на день цієї необхідності. Наступне питання, що зазначити. Що територіальна оборона дає унікальну можливість кожному громадянину, взяти участь в обороні своєї країни. Як в складі військової складової, контрактник, або в складі резервіста, або в добровольчому формуванні.